Вітаю! В ефірі студія «Репортер». Я Тетяна Костецька. Сьогодні до нашої студії завітав начальник міжрегіонального управління Національного агентства з питань державної служби в Одеській, Миколаївській, Херсонській областях, Автономній Республіці Крим та місті Севастополі Мельник Володимир Іванович. Вітаю вас, пане Володимир. Доброго дня. Я також радий вітати вас в цій студії. Скажіть, будь ласка, ви сьогодні очолюєте Державну службу Південного регіону нашої країни. Розкажіть, що собою представляє нині Державна служба? Ну, найбільш чітку юридичну характеристику цього інституту дає закон України про Державну службу, яким передбачено, що Державна служба – це публічна, професійна, політично неупереджена діяльність із практичних виконання завдань і функцій держави. Тому це юридична концепція закону державної служби. Що говорити, якщо говорити простим язиком, то, звичайно, це система державних органів, система державних службовців, правова система, система комунікації. І це все є система державної служби. І, звичайно, вона здійснюється шляхом державного управління. І сьогодні ця діяльність ґрунтується на європейських принципах публічного управління, які впроваджуються в Україні при фінансовій і інституційній підтримці наших європейських колег, які представлені в Україні. Це Європейський Союз і недержавні структури, такі як Сігма, Таск, Твінінг, які забезпечують фактично разом з Національним інспектором державної служби реформу державної служби і впровадження нових принципів європейського самоврядування. Якщо коротко про новації в системі державної служби і державного управління, то хотів би зупинитись в першу чергу на запровадження України конкурсного відбору на державну службу. Це не просто новації, це зміна принципів, зміна підходу, запровадження сучасних HR-технологій для проведення добору на державну службу. І сьогодні ми бачимо вже реальні результати цього процесу. Слідуючим інститутом, який є важливим для проходження державної служби, це інститут оцінювання результатів службової діяльності державних службовців. І це також важливо, тому що є механізм, який дозволяє нам сьогодні оцінити роботу кожного державного службовця. І за результатами щорічного оцінювання може бути або негативна, або позитивна оцінка. При негативній оцінці державний службовець звільняється з державної служби. Тобто сьогодні закон передбачає, що якщо він отримав негативну оцінку, керівник державного органу може звільнити цього державного службовця з результатами оцінювання. А також є стимулом, якщо державний службовець отримав позитивну оцінку, найвищу, він прямується за результатами оцінювання. Тобто він отримує додаткові фінансові забезпечення. Тому це є важливим. Слідуючим кроком в реформуванні державного управління, державної служби є впровадження інформаційної системи управління людськими ресурсами. Це автоматизація і цифровізація всіх управлінських процесів і в кадровій службі, і в системі державних органів. Це є дуже важливим, тому що фактично ми говоримо про новітні технології, новітні можливості. Світ розвивається, і розвивається система управління, і система державної служби. Що сьогодні дає впровадження інформаційної системи для державних службовців, для державних органів? В першу чергу, ця система передбачає, що адміністратором цієї системи є Національне агентство з питань державної служби, яке буде адмініструвати. І вона впроваджується в цих державних органів. Система передбачає декілька модулів. В тому випадку це HR-модуль, де буде
ця інформація стосовно управління служб, стосовно служби управління персоналом, і також буде модуль оплати праці, модуль нарахування стажу і так далі. Тобто декілька модулів, які в автоматичному режимі будуть служби управління персоналом будуть здійснювати управління цими модулями. Що це дає? Модулі передбачають і також доступ публічного сектору до цієї інформації. Тобто можна буде отримати інформацію щодо органу, щодо повноважень керівника, щодо повноважень державного службовця, що за структури державного органу. Тобто там буде публічна інформація і інформація для службового використання. Це є прорив в державному управлінні. Сьогодні ми рухаємося вперед, і це є важливим. Це ті новації, які сьогодні є. Також хочеться сказати про створення сучасної системи підвищення професійного рівня державних службовців. Національне агентство питань державної служби створило портал Української школи самоврядування, де кожний державний службовець може зайти на цей портал, вибрати для себе ту чи іншу програму підвищення своєї кваліфікації і автоматично зареєструватися і пройти її. Тобто є модулі платні, є безоплатні. І це також фактично є крок вперед для підвищення професійного рівня, тому що нам сьогодні потрібна сучасна молода державна служба. І також ми співпрацюємо із регіональними інститутами, університетами, в тому числі із політехнікою, з юридичною академією щодо підготовки фахівців з публічного управління адміністрування. І це дає нам можливість розраховувати на нові кадри, які ми разом спільно готуємо. Скажіть, будь ласка, чим займається ваше міжрегіональне управління? До основних завдань міжрегіонального управління віднесена реалізація повноважень НАЦ на відповідній території і забезпечення функціонального управління державною службою в державних органах, які є на території, на нашій території, де ми здійснюємо свої повноваження. Звичайно, це здійснення консультативно-методичної супровід державних органів і служб управління персоналом. І важливим таким є інструментом в системі державної служби. Це перевірка дотримання закону України про державну службу посадовими особами і державними органами на території Одеської, Миколаївської, Херсонської областях. Нещодавно Національне агентство державної служби проводило всеукраїнський захід «День відкритих дверей державної служби». Розкажіть, будь ласка, що це за захід? Традиційно в травні місяці НАЦ та його територіальні органи вже декілька років підряд проводять комунікативні заходи щодо сприяння залученню молоді на державну службу. Оновлення структурних елементів і компонентів державної служби потребує і оновлення її кадрового складу. Тому сьогодні публічна служба, як ніколи, потребує в інтелектуально підготовлених молодих людях, на яких розраховує державна служба. І також служба органів місцевого самоврядування. Тому 20 травня міжнаціональне управління також провело свій захід на платформі Zoom. В ньому приймали участь майже слухачі з майже 8 вишів Одеси, Миколаєва, Херсона. І ми розказали учасникам про наші можливості на державній службі, механізм вступу на державну службу, а також розкрили механізм стажування молоді в державних органах. А чи важко сьогодні молоді потрапити на державну службу? Ми говоримо про те, що державна служба оновлюється, і оновлюються підходи. Сьогодні
Потрапити на державну службу можуть усі громадяни України, які вільно володіють державною мовою і мають освіту не менше бакалавра. НАЦ створив сайт вакансій для всіх державних органів, і в ньому можна знайти відповідну посаду в будь-якому регіоні. Для цього потрібно зареєструватися на сайті НАЦ. Там є інструкція щодо реєстрації, щодо інформації, яку претендент може знайти і передати до державного органу через електронний ресурс. На сайті претендент також може знайти необхідну інформацію щодо вимоги до посади, умов проведення конкурсу, час і місце проведення цього конкурсу. І що так просто кожен охочий може пройти стажування в будь-якому державному органі, державній адміністрації чи навіть в міністерстві? Звичайно, сьогодні НАЦ розробила методичні рекомендації щодо проведення стажування громадян із числа молоді, які не перебувають на посаді державної служби в державних органах. І в цих методичних рекомендаціях прописана чітка процедура як для державних органів, так і для молоді. Державний орган розробляє порядок для стажування і визначає посадових осіб, які відповідальні за процес стажування в державному органі. Молодь, випускники чи студенти вузів можуть зайти на сайт державного органу і розміщати інформацію на сайт конкретного державного органу. Ця процедура коригується і контролюється НАЦ. Тому що сьогодні для того, щоб провести стажування, треба відповідну роботу. Не завжди державні органи роблять цю роботу. Проте сьогодні молоді люди можуть звернутися до будь-якого державного органу, також і НАЦ. НАЦ розробило положення, тобто Національна інспекція державної служби, тобто місто Київ розробило положення про стажування молоді. Можна писати, звертатися з заявою. Державний орган реєструє цю заяву, розглядає її, визначаються керівники цього стажування. І вся процедура регламентована. Тобто стажування закінчується результатом. Тобто складається звіт про результати стажування. Тобто це реальна робота і заохочення молоді для того, щоб приймати участь в державному управлінні, в роботі державних органів. І ми дуже зацікавлені в цьому, тому що сьогодні державна служба дійсно потребує молодих, амбіційних людей, тому що ті напрямки роботи, цифровізація, автоматизація цих процесів передбачає участь більш підготовлених молодих фахівців. І сьогодні, як говорять, старим кадрам важче перестроюватись і володівати тими знаннями в сфері цифровізації і управлінських процесів. Тому що цей процес сьогодні, ми знаємо позицію президента, що Україна повинна перейти на цифровий формат комунікації як в системі державних органів, так і в системі державної служби. Тому ми надіємося на ми сьогодні ця передача, я маю на увазі, що її бачать молоді, і вона направлена на те, щоб залучати молодь в систему державної служби, знайти себе на державній службі, реалізувати себе. Тому що сьогодні державна служба – це не та, яка була 3 роки назад, 5 років назад. Сьогодні там можна отримати і знання, і навички, і себе реалізувати. Що ж, пане Володимир, дуже дякую вам за цікаву бесіду та за корисну інформацію. З вами була Тетяна Костецька. До побачення!